Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Тема актуальная, много вопросов по этой теме, и она называется «Внекорневые подкормки растений сада и огорода». Где-то лет 20, ну и больше назад, мы подкармливали растения сада и огорода под корни. Растворяли органические или минеральные удобрения в воде и поливали под само растение, считая, что все необходимые элементы питания впитываются только через корневую систему полностью. Ну а других способов мы тогда и не знали. Да и опрыскиватели тогда только-только стали появляться, и того, что можно через листья, через опрыскивание делать подкормки, мы вообще не знали. Но время идет, все меняется, и, кстати, и работают в этом плане ученые-экспериментаторы. И вот они изучали этот вопрос, как впитывают корни растений удобрения, которые мы вносим в землю. Оказалось, что после многих испытаний, что корни растений усваивают удобрения всего лишь 30-40% от того, что мы вносим в грунт. А в конце сезона корни изнашиваются и не работают полноценно, там процентное соотношение еще меньше. Когда же актуальны внекорневые подкормки? А особенно они актуальны в период вегетации, формирования и созревания плодов. Это у нас в теплицах идет май месяц, а уже открытый грунт начало лета, когда нужно очень быстро доставить необходимый элемент питания к плодам, к растущим листьям, к побегам. Так мы работаем с кальцием, который корни не в состоянии доставить к формирующимся плодам, цветам, листьям, побегам, которые растут интенсивно вот в июне месяце, в июле. Сейчас есть много современных комплексных жидких удобрений или удобрения с одним или несколькими элементами питания. Мы на своем опыте уже убедились, что такие удобрения усваиваются намного быстрее и эффективнее, чем корневые. И их действие уже видно и становится заметным уже через несколько дней. Ведь листья очень активно поглощают и усваивают питательные вещества. Особенно если эти питательные вещества, вот современные есть органические удобрения, очень легко, просто и видно сразу же по листикам и по самому растению, по плодам, как работают эти удобрения. Ну а теперь подойдем к тем правилам, о которых нас попросили рассказать наши подписчики. Правила подкормок по листьям, внекорневые подкормки. Какие тут нужно знать особенности? И давайте мы эти правила, мы их посчитали, их у нас 9, то, что мы используем, и мы сейчас их назовем. Итак, первое правило – это время. Время дня, время суток. Это должен быть вечер. Кто бы чего бы ни рассказывал, утреннее время, когда очень-очень жарко, нет смысла даже утром это делать. Чем позже, тем лучше вечером. Раствор должен находиться как можно больше долгое время на листьях. И тогда только необходимые элементы питания могут усваиваться. Если засуха, если сухой сильно воздух и еще и жара, элементы питания не будут усваиваться, потому что и водичка испарилась, и те элементы питания, которые мы нанесли на листочки, они просто остаются неиспользуемыми растениями. Второе правило – это знаки. Знаки зодиака. Когда нужно вот эти подкормки делать. Это очень важно. Так вот, знаки лучше всего и качественно, эффективнее, когда мы проводим опрыскивание подкормки в дни стихии воды. Это рыбы, рак, скорпион. И в дни стихии земли – дева, телец, козерог. В это время, очень важно, в это время клеточки листиков напитаны влагой,
особенно влагой, много влаги, и растворы впитываются лучше и быстрее, и эффективность таких подкормок очень хорошая. Третье правило фазы Луны. И видите, я ставлю это на первый план. У нас 3 правила идут, 2 особые правила идут именно в первых правилах. Так вот, третье правило фазы Луны. Должна быть или растущая, или убывающая Луна, но благоприятные знаки, о которых мы сейчас говорили в правиле номер 2, но кроме, вот что мы не используем, какие дни, вот в эти периоды. Мы не используем в лунном месяце дни Гекаты, дни самого новолуния, дни сожженного пути полнолуния и само полнолуние. Это очень сложный стрессовый период для Земли, для растений, поэтому в это время, пожалуйста, не используем подкормки ни под корень, ни по листьям. Правило номер 4. В раствор нужно обязательно добавлять прилипатель. Биоприлипатель особенно нужен тогда, когда в раствор добавляете биопрепараты. Можно совместно делать такие баковые смеси, когда есть и элементы подкормок, элементы питания, и в это время можно защитить растения от вредителей или от болезней. Это биоинсектициды и биофунгициды. Поэтому используем биоприлипатель, ни в коем случае не используем хозяйственное мыло и тому подобное. Это очень угнетающе действует на растения. Правило номер 5. Опрыскивание проводим в виде такого тумана. Хороший должен быть опрыскиватель. Раствор не должен стекать с листьев. Ну и для этого используем специальные опрыскиватели. Сейчас современные опрыскиватели, их много, и они работают хорошо. Для того, чтобы все время опрыскиватель хорошо работал, нужно чистить, мыть его части, и тогда работа будет всегда высокого класса. Шестое правило. Опрыскивание подкормку проводим с обеих сторон листьев. На нижней стороне листьев поры крупнее, и через них растение гораздо активнее впитывает микро- и макроэлементы. Поэтому мы и сверху, и снизу вот таким туманом опрыскиваем растения при подкормках. И даже для того, чтобы защитить растения от болезней и вредителей, очень важно и листья сверху, снизу, побеги, все нужно обрабатывать, опрыскивать. И старайтесь, чтобы был такой туманчик, обязательно туман. Седьмое правило. Опрыскивание подкормку проводим по всему растению, снизу до верху. Все растение нужно обрабатывать, опрыскивать, потому что подкормка, она работает не только на листьях, некоторые элементы питания впитываются в побегами, цветочками, так что вот это все нужно использовать, вот эти опрыскивания снизу до верха, все растение. Правило номер 8. Подкормки по листьям проводим 3-4 раза в месяц. Это у нас летний период. Но есть у нас по помидорам видео, и мы рассказываем, что есть правила для подкормки именно в летний период. Мы говорили сегодня о кальции, о том, что кальций, один день кальций, на следующий день мы проводим подкормку бором, далее калий, магний. Мы можем это 3 дня вот такие делать подкормочки для посленовых растений, они очень эффективны. Ну и вот такие подкормки по 3 дня, 3-4 дня можно проводить, и получается 2 раза в месяц. Но здесь получается, что вы комплекс делаете, поэтому если какие-то другие подкормочки, то можно 3-4 раза в месяц. Для садовых растений у нас в июне-июле 3 подкормки, а уже в августе, когда наливаются плоды, тогда 4 подкормки, потому что нужны необходимые элементы питания доставлять вот буквально каждую неделю, 8-10 дней. Это что касается количества таких подкормок.
И 9 правило – вода. Вода для раствора должна быть температуры воздуха. Вот мы обрабатываем, да, ждем 20-25 градусов. Вот температура воды и воздуха должна быть одинаковой. Вода должна быть мягкой, с невысоким содержанием солей и не должна содержать ионов тяжелых металлов и не должна содержать хлора. Вот такая вода должна быть для растворов, иначе качество раствора может быть неэффективным и даже быть губительным для листьев растения. Внекорневая подкормка по листьям не заменяет полностью питание с помощью корневой системы, а она вот является только вспомогательной. В комплексе должно быть. Поэтому эффективно используем в первой части вегетации, это у нас весна, начало лета, корневые подкормки под корень, а летом активно используем внекорневые по листьям. Это очень важно. Сейчас уже не работают под корень вообще подкормки, особенно что касается овощных растений, которые уже выдали основную массу урожая. Мы выкапывали корни, там вообще уже остатки только корней основных, а вот эти боковые, нежные, беленькие корешки просто уже исчезли. Они отработали свое. Поэтому сейчас только внекорневая подкормка дает очень хороший результат. О правилах внекорневых подкормок, а их 9 у нас получилось, мы рассказали и ответили на ваши запросы. Если есть еще вопросы, задавайте. Ну, на этом наше видео сегодня завершено. Всех вам благ, до новых встреч на нашем каналі. Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Тема дуже важлива. Тема, яку підказали наші підписники, це позакореневе підживлення рослин саду та городу. Років 20 тому і більше ми підживлювали всі рослини саду та городу під коріння. У воді розчиняли органічні або ж мінеральні добрива, і цей розчин заливали під рослини, вважаючи, що всі необхідні елементи живлення вбираються через кореневу систему повністю. Але час йшов, і ми вже дізналися від вчених експериментаторів, які дійшли до висновку, що коріння засвоюють добрива всього 30-40% від того, що ми вносимо в ґрунт. А в кінці сезону коріння зношуються та не працюють повноцінно, там процент ще менший. Особливо актуально комплексно, тобто під коріння та по листям проводити підживлення в період вегетації, формування та дозрівання плодів. Саме влітку необхідно дуже швидко доставити необхідний елемент живлення до квіток, плодів, новим молоденьким листочкам і пагонам. Якщо на початку сезону у нас росли коріння і вони давали всі необхідні елементи з ґрунту, то вже влітку дуже швидко все розвивається, швидкості великі, і ми починаємо працювати з такими важливими елементами живленнями по листю. І, скоріше всього, це в нас починається з кальція. Ми працюємо з кальцієм, коли виникає проблема з вершинною гнилю. А вона виникає в той час, коли в червні або в липні починається різкий перехід до високої температури, і рослини вже не можуть з допомогою коріння доставляти кальцій до плодів. Зараз дуже багато сучасних комплексних рідких органічних добрив, або ж добрив з одним або декількома елементами живлення. Ми саме такими добривами користуємося. Вони швидко засвоюються рослинами через листя. Вони влітку більш ефективні, чим добрива під коріння в ґрунті. Їх дія стає помітною буквально через 2-3 дні. Ми вже це бачимо. Бо листочки активно поглинають та засвоюють поживні речовини. І рослини дуже гарно
реагують на ці підживлення. Починають рости плоди, листя темно-зелене стає, рослини себе почувають дуже гарно. Що ж, ви попросили нас розказати про правила підживлення рослин по листям. Багато у нас новачків, які тільки-тільки починають свій шлях і вперше чують про підживлення по листям. І саме про них, про ці підживлення нас просили розказати початківці городніх справ. Отож, розпочнемо. У нас 9 правил таких є, і ми зараз з ними вас познайомимо. Перше правило – це час доби для підживлення. Ми його поставили на перше місце. І завжди підживлення проводимо ввечері. Чим пізніше влітку, тим краще. Температура повітря повинна бути від плюс 20 до плюс 25 градусів. Розчин в цей час деякий час буде знаходитися на листях рослин і буде повністю засвоєним саме при цих температурах. Якщо працювати вранці при таких високих температурах, які зараз у нас є, то ефективність буде низькою і ще й можуть погоріти листочки. Тому тільки пізно ввечері. Друге правило – це коли підживлювати. На це питання відповідаємо. В знаках зодіаку стихії води в період місяця в рибах, в раці, скорпіоні і в знаці стихії землі, в таких знаках, як Діва, Козиріг, Телець. До речі, у нас на каналі є на кожен місяць такі періоди агрогороскопи, коли ми розказуємо, коли можна поливати та підживлювати рослини. Користуйтесь уже готовим результатом. Саме в цей час, коли знаходиться рослина в період місяця в стихії води та козирогу, клітини листочків, пагонів насичені вологою найбільш всього, і розчини поглинаються швидко та якісніше, і ефективність краща. Отож, ми відповіли на питання, коли підживлювати. Правило третє – це фази місяця. Фази, зростаючий та спадаючий місяць підходять в сприятливих знаках, про які ми зараз говорили. Але виключаємо такі дні. Дні Гекати та Новомісяча, ні в якому разі, ні підкоріння, ні по листям, та дні спаленого шляху місяця і день самого повного місяця. Це стресовий, важкий час для рослин, тому в цей час краще не проводити підживлення ні під корінь, ані по листям. Тільки поливи, якщо є сприятливий час. Правило номер 4. В розчин обов'язково додаємо прилипач. Біоприлипач використовуємо тоді, коли в розчин додаємо біопрепарати для захисту рослин від шкідників та хвороб. Дуже вигідно саме поєднувати ці оприскування і зразу захищаємо рослини і підживлюємо їх. Правило номер 5. Оприскування проводимо оприскувачами, не віниками, а оприскувачі. Їх багато зараз є сучасних. І робимо такий туманчик, щоб вода не стікала з листя. От туман такий стоїть в теплиці, коли ми обробляємо, або дерева, якщо це пізно, ввечері вже ніч наступає, обробляємо, і цей туман тихенько лягає на листя. Отож, отак не повинна стікати вода. Правило номер 6. Оприскування підживлення проводимо з обох сторін листочків. І пагони, все обробляємо, але листочки особливо. На нижній стороні листка пори крупніші, і через них рослина набагато активніше вбирає мікро- та макроелементи, елементи живлення. І, до речі, коли ми робимо і розчин з захисним якимось препаратом, то це дуже гарно. І забираємо всякі шкідники зверху листя і знизу листя. Отож, і зверху, і знизу зразу і підживлення робимо. Правило номер 7. Оприскування підживлення проводимо по всій рослині, знизу до верху. Не тільки листочки повинні бути під дією цього туману, але і пагони, і квітки.
все-все. І сам головний пагон, стебло, все це повинно бути під підживленням в цьому тумані. 8 правило. Підживлення по листям проводимо 3-4 рази в місяць в літній період. При необхідності, от як для помідорів, підживлення необхідними елементами живлення проводимо протягом декількох днів підряд. І потім повторюємо через 10 днів, 15 днів, може бути такі два підживлення, але тут необхідно розуміти, що ми і помідори, всі пасльонові, і перець, і баклажани, ми робимо таке підживлення: кальцій один день, наступний день бор, далі калій і магній. Ось 4 елементи живлення даємо щодоби. Якщо там у нас якийсь день, коли не можна робити оприскування, ми пропускаємо, і тільки починається добрий день, сприятливий день, ми завершуємо оцей період обробок рослин. Що ж, іще одне правило в нас залишилося, правило номер 9, і воно не менш важливе, чим всі, які ми називали 8 до цього. Вода для розчинів з добривами повинна бути температури повітря. Тобто ми обробляємо рослини 20-25 градусів, і вода повинна мати таку температуру повітря, щоб не було цих різких коливань. Вода повинна бути м'якою, з невисоким вмістом солей, та не повинна містити іонів важких металів та хлору. Це дуже важливо, тому що якщо будуть там якісь додаткові елементи живлення, сіль, то ви можете не досягти необхідного результату. Навпаки, це буде недобре для рослини. Нагадаємо, що позакореневе підживлення по листям рослин не може повністю замінити підживлення під коріння через ґрунт. Воно є допоміжним, це підживлення. Це ще раз хочу зробити, як і спочатку, такий важливий акцент. Тому, будь ласка, ефективно використовуємо весною та на початку літа кореневі підживлення, і потім влітку позакореневі по листям рослин. Ми зараз дуже активно використовуємо позакореневі по листям рослин. Вони дуже гарно працюють. Ми сьогодні, розказуючи, показуємо вам листя рослин, для того, щоб ви зрозуміли, що це підживлення по листям. Через листя даємо необхідні елементи живлення нашим рослинам. Про правила позакореневих підживлень ми розказали. Якщо є ще питання, задавайте. Що ж, наше відео добігає кінця. Бажаємо вам усіляких гараздів і зустрінемося в наступному новому відео вже завтра. Всього найкращого вам. Бувайте здорові!